Два місяці одні ті самі вимоги. Нас не чують. Громадськість нічого не знає про хід розслідування. Чи робить щось прокуратура, поліція, СБУ, інші компетентні органи. Нам про це нічого не відомо. А вимоги в нас прості. Посадити свинарчуків, притягнути їх до відповідальності згідно Конституції України. Тобто грабіжник повинен бути покараний і конфісковане його майно. Наша організація. Побачимо. Один листочок видимо. Я можу забрати потім листок чи... Ну. Завтра прийдете і отримаєте його з номером, тому що в канцелярія ви звертаєтесь не як громадянин, а звертаєтесь як громадська організація. Громадська організація. А це організація, це через загальну канцелярію мені ставить... Зараз я не зможу це зробити? Щас узнаємо. Не дивлячись на те, що кожна з цих установ охоронялася поліцією, Національною гвардією і переважала навіть подекуди кількість демонстрантів. Але ми маємо сказати, що в кожній установі були передано звернення Андрія Білецького. Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! І ми вчергово передали наші вимоги. Нагадаю, сьогодні ми були. Ми сьогодні були в Генеральній прокуратурі. Вітали вимоги від Національного корпусу, від Андрія Білецького, Міністерства внутрішніх справ. Прийняли наші вимоги. Служби безпеці прийняли наші вимоги. Свинарчуки! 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 Друзі, моє питання. Хочете вдути свинарчуків? Час! Чи хочете вдути свинарчуків? Летіть!
Шукайте собі в космосі, на Марсі майбутнього. Застрягайте з власних корупційних схемах і вибухайте. Вам не місце на цій планеті.